Вітаю в ефірі програма «Цей день» з новинами вівторка, 20 червня. У студії Юлія Вітряк. Ми розпочинаємо випуск з таких тем. Міста-партнери. Це дуже гарна основа нашої ефективної співпраці та відносин між нашими країнами. Сьогодні у мерії підписано угоду між муніципалітетами Кривого Рогу та норвезького Лінгдала. Без води. Страшно дивитися на море, якого нема. Як живуть мешканці Нікополя без централізованого водопостачання? Нелегальний бізнес. Покарання від 9 до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. На Дніпропетровщині затримали учасників організованої групи, яка займалась незаконним виробництвом пального. Небезпечні розваги. З цього моста стрибали малолітні діти. Рятувальники застерігають від екстремального купання на ставках. Сьогодні у мерії підписано угоду про партнерство між Кривим Рогом та норвезьким Лінгдалом. Це місто відоме як центр суднобудування, енергетики та машинобудування. Детальніше про онлайн-зустріч – Валерій Кожухар. Тільки у поточному році міжнародними партнерами Кривого Рогу стали потужні економічні центри – Дуйсбург у Німеччині, польський Люблін, місто Еспо, Фінляндія. Сьогодні до кола міжнародних друзів нашого міста приєднався і муніципалітет норвезького Лінгдала – міста суднобудівників, енергетиків та центру машинобудування. На онлайн-зустрічі виконуючий обов'язки міського голови Юрій Вілкул зазначив – угода про партнерство між нашими містами стане початком реалізації спільних проєктів у галузі освіти і культури, сприятиме налагодженню бізнес-стосунків. Я дуже вдячний, що Ліндан прийняв переселенців із України, із Кривого Рогу. Безумовно, ми будемо продовжувати розвивати наші і культурні, і освітянські, і промислові зв'язки. Підписуючи сьогодні цю угоду, ми офіційно заключаємо партнерство між нашими містами. Мер Лінгдала Ян Крістенсен висловив зацікавленість у партнерських стосунках з Кривим Рогом. Співпраця може стосуватися налагодженню дружніх зв'язків між командами та асоціаціями, які зможуть культурно обмінюватися, брати участь у турнірах тощо. Це також дасть можливість для компаній налагодити контакт, сприяти збільшенню взаємодії та створенню певних цінностей. Це тема обміну на довгострокову перспективу. Попередня зустріч представників Лінгдала та Кривого Рогу відбулася цьогоріч у лютому, напередодні розгляду у норвезькому парламенті питання про підтримку нашої країни. Підписанню угоди між містами сприяла плідна робота амбасад України та Норвегії. Ми дуже сподіваємося, що співробітництво між Кривим Рогом та Лінгдалом, зважаючи на великий потенціал такого співробітництва, зокрема щодо природних ресурсів, відновлюваної енергетики, виробництва, технології, інновації, сільського господарства і продовольства, воно буде служити основою для подальшого розвитку відносин між Лінгдалом і Кривим Рогом. Між нашими країнами є глибокі історичні зв'язки, і разом ми можемо працювати для того, щоб будувати краще європейське майбутнє. Я вважаю, що пряма співпраця на місцевому рівні, спілкування з людьми напряму – це дуже гарна основа нашої ефективної співпраці та відносин між нашими країнами. У підписанні угоди між Кривим Рогом та Лінгдалом брали участь представники Асоціації міст України. Для нас дуже важливо бути сьогодні разом з вами на такій урочистій події. Для нас місто Кривий Ріг – це дуже особливе місто, це місто, яке дуже добрий, давній наш друг. І особливо тому, що пан Юрій Григорович Вілкул був багато років президентом та головою Асоціації міст України. Завжди було лідером, що стосувалося впровадження практик, кращих практик місцевого самоврядування. І я впевнена, що місто Лінгдал виграє теж від цієї співпраці, тому що Кривий Ріг має великий досвід, яким може поділитися. Завершилась онлайн-зустріч підписанням угоди про співробітництво. Mr. Wilkul is showing the agreement on camera. Can you see Kryvyi Rih screen?
Підписання міжнародних угод за участі дипломатів з обох сторін є визнанням ефективності міської влади, яка навіть в умовах війни забезпечує стабільність в місті. Довіра до нашого міста, вона конвертується в розгортання міжнародних стосунків. І це буде важливою складовою для подальшого розвитку Кривого Рогу. Валерій Кожухар, Олег Каплій. Цей день. Під постійними обстрілами і без централізованого водопостачання. У таких екстремальних умовах живе сьогодні Нікополь. Зараз населення міста налічує 50 тисяч городян. Як виживають люди і де шукають воду для забезпечення першочергових потреб, з'ясовувала наша знімальна група. Водна проблема торкнулася кожного тутешнього жителя, додавши до щоденних викликів нові проблеми. Щойно з Нікополя пішла вода, тут відкрилися пункти роздачі. Сюди щоденно надходить близько 1000 кубів води. Беруть всі, кому потрібно. Ми наполягаємо, щоб це було зараз не більше 20 літрів. Привозять бутильовану, в нас вже йде роздача бутильованої води з п'ятниці. Ми бачимо, скільки нам довозять, і вже від кількості бутильованої води ми визначаємо ті категорії, які надаємо цю воду. Ну, на зараз це в нас біля 25 тисяч від загальної кількості населення міста можуть отримувати бутильовану воду. Є державна програма як виход з цього положення, тому водопостачання буде відновлено, але це потребує якийсь термін. Наслідки падіння рівня води тут видно неозброєним оком. Так сьогодні виглядає річка Кам'янка. Оголене дно і ледь жевріє маленький струмок. Ось те, що залишилося від річки. Де-інде потрісканий ґрунт, розкидані шини, сміття. Ще донедавна важко було б і уявити цю територію без великої води. Ця катастрофа відчутно позначилась не лише на водопостачанні, а й на тваринному світі та екології в цілому. Всі знають, що страшний мор риби зараз відбувається на побережжі Каховського водосховища. І складається тим чином, що редагувати ми можемо державні всі органи і всі відповідні екологи, як можуть, і виходячи з того, що наша берегова лінія під обстрілами, наслідки дуже втислі, скажімо так, строки, вони ліквідуються. Але спостерігати за наслідками дуже складно. Саме головне, що зараз ми робимо як екологи і як представники місцевої влади, ми інформуємо, комунікуємо за всім увагу на це явище. І вже є результати. У Мар'їнському був великий викид риби на території Нікополя. Я не можу сказати, бо це ще в зоні бойових дій, я не можу вам нічого сказати. Але ж вже в середствах масової інформації ЗМІ казали, що у збережжі Мар'їнського було відчищено витої риби. Але помімо риби, ще ж ви знаєте, що є інша фауна, яка також страждає, але від конкретні якісь дані ми сказати не можемо з тої ж причини, з того, що ми в зоні бойових дій. Одно Каховського водосховища, воно не дуже, скажімо так, виділалося чистотою. І тепер це вже не дно, це вже узбережжя. І воно настільки завалено сміттям, що також, якщо в Запоріжжі молодці екологи, населення, вони вже якось можуть разом з владою об'єднуватися, очищувати. Ми на такої змоги не маємо. Тим часом на вулицях міста нескінченні черги людей з бідонами, каністрами та відрами. Питна вода у Нікополі справді стала своєрідною здобиччю, ловити яку іноді доводиться прямо на льоту. Адже навіть на ось таких пунктах видачі отримати її не завжди просто. Зокрема, і через логістику підвозів. Кожен стоїть по часу, по два, є, по три стоять. Ладно, ми помалу, а тим, що повозився 90-х, от як їм? Більше доставати, він же можна ж підвозити на вулиці, великі вулиці, длинні. Можна ж, можна було. Там виходити, у репродуктор кричати, щоб привозили воду, люди виходили, не сюди ходили, бо то смотриш, бабушка 90-х, вона з собою води Катяна. Це прилично. Діють і певні обмеження. 20 літрів в одні руки. Головна умова, аби води вистачило на всіх. Бо відстояти чергу і повернутися додому ні з чим – цілком ймовірне явище. Тож поки вдома з кранів не тече, люди примудряються добувати воду для себе і свого господарства, хто як може. Дощ пішов, натаскав ванну. Дождевої води, дай такі ресурси. Так і справляємось, возимо. Що ж, родина, 5 чоловік, донька інвалид.
страшно, в общем. Нам хорошо, а живності плохо. А що саме страждає? Кури, собаки, коти. Тоже ж пить хотят. Дощ помог немного, набрали, щоб можна було. Живності. Все у нас не вічне. Каждый день, если по 30 литров выпивают курю воду, как, то человеку можно как бы стерпеть, а им хочешь им маты, чтобы было так, треба. Миємося бывает не каждый день, не вистачає. Вот все приехали, чтобы набрать. Купаться, посуду мыть, стираться. Сейчас жарко, что надо хоть волосы помыть раз у тиждень. В магазинах вода є, розповідають місцеві. Та нею сильно не запасешся. Ціни кусаються. Було воно 36 гривень, тепер стало по 43, по 40, ну, на 10, на 15 гривень. Везде по-разному. Моршинська 6 літрів 64 гривні. От ми вчора були. А в АТБ оце розумний вибір 5 літрів 34 гривні. Коли повністю відновиться централізована подача води населенню, що пило з Каховки, невідомо. Але шанси є, стверджують фахівці. Нині будуються нові водогони, перелаштовуються водопровідні системи для забору води з інших джерел. Люди ж хочуть вірити, що незабаром місто поверне своє море і мирне життя з усіма його радощами і зручностями, які раніше здавалися буденністю. Все життя прожили. Страшно дивитися на море, якого нема. Вже привикли, вже як-то воно з чередом йде до готово. Що то може буде? Як один казав, переможемо. Юлія Вітряк, Олег Каплій. Цей день. На Дніпропетровщині злочинна група у складі 9 людей налагодила незаконне виробництво та реалізацію пального на території України. Організували нелегальний бізнес двоє братів-дніпрян, залучивши до справи директора нафтопереробного заводу, власників автозаправних станцій та підприємців. Готову продукцію ділки реалізовували через мережу підконтрольних АЗС по всій Україні. Жодних дозволів та підтверджуючих документів про якість та походження пального учасники схеми не мали. За процесуального керівництва Дніпропетровської обласної прокуратури діяльність організованої групи припинено. Усім учасникам повідомлено про підозру. Заходи з відкриття протиправної діяльності прокуратура проводила спільно з співробітниками обласного управління стратегічних розслідувань Нацполіції України. Під час обшуків, які проводились і на території цього нафтопереробного заводу, на територіях АЗС, за місцем мешкання самих фігурантів, їх автомобілях, у підприємців, було вилучено майже 10 тонн бензину А95, майже 20 тонн дизельного пального, було вилучено 40 мільйонів гривень, майже 500 тисяч євро і 1 400 000 доларів США. Трьом учасникам організованої групи обрано судом запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави в розмірі 15 мільйонів гривень. Одному члену групи обрано запобіжний захід – це цілодобовий домашній арешт. І найближчий час буде вирішено судом, розглянуто судом клопотання прокурора щодо обрання запобіжних заходів відносно ще трьох учасників групи, яким прокурор просить також обрати тримання під вартою. Максимальне покарання, яке передбачено статтєю 209, це легалізація коштів, отриманих злочинним шляхом, передбачає покарання від 9 до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна та з позбавленням права займатися певною діяльністю та займати певні посади. Діти і небезпечна вода. Щороку влітку ця тема загострюється. Компанії дітей нерідко можна побачити в районах затоплених кар'єрів та у місцях з табличкою «Купатися заборонено». Подібні вилазки не раз ставали резонансом і закінчувалися трагічно. Спеціалісти Криворізької служби порятунку на воді вкотре наголошують батькам на необхідності пильнувати таке ризиковане дитяче дозвілля. Ця набережна полюбилася багатьом містянам, однак є такі, особливо це діти без нагляду дорослих, які тут купаються. Ризикуючи власним здоров'ям та життям, діти стрибають навіть з цього небезпечного моста.
На щастя, сьогодні зранку на цьому місці ніхто не пірнає, хоча плеск води у цьому небезпечному ставку – звичайна справа. Вони мочать ноги, заходять у воду. З цього моста стрибали малолітні діти. Я теж купаюсь, тут нема більше де нормально покупатися. По-різному можуть отсюди стрибнути, а можуть залізти, так, а можуть зовсім отсюди залізти та стрибати з моста. Стрибають, то да, буває це. Але я не ризикую сюди лізти, бо там мазута, та ще я боюсь так стрибати. Я тут малюю вже не перший раз і, наприклад, сижу тут або там. І завжди можу побачити, як, наприклад, дітки або якісь 7-річний хлопчик і просто пригають з цього мостика або пригають з цього як в заборчику і бачу, що вони тут купаються. Ми тут пригаємо, тому що тут часто діти купаються. Ми відсюди з забору пригаємо. И еще прыгаем иногда с моста. Страшно, когда мимо трамвай проезжает, когда ты на мосте на перилах стоишь. Рятувальники кажуть, за спекотної погоди роботи їм вистачає. На території Кривого Рогу близько 60 водних об'єктів, які є потенційною загрозою для відпочиваючих. У зоні ризику в першу чергу знаходяться діти. Пригають з цих об'єктів, роблять селфі і вже за час практики роботи на даному підприємстві можу відмітити, що были случаи, когда дети, прыгая с этих объектов, погибали даже не потому, что утонули, а потому, что ударившись о поверхность воды, теряли сознание и последующее было утопление. На данном мосту у нас случаев гибели людей не было, но, тем не менее, этот мост является, во-первых, как стратегический объект, во-вторых, место, где мы сейчас находимся, не обследовано водолазами, и дать гарантию, что прыгнув с моста, ребенок не ударится о какой-либо предмет, находящийся в воде, никто не может. Цей ставок перевіряли рятувальники. Максимальне занурення тут до 5 метрів. А дно очищене нерівномірно. Тож пірнання у водойму небезпечне, наголошують фахівці служби рятування на воді. В районі Балки-Калетіна знаменитий мост, який з'єднує лікарню з мікрорайоном. Там неоднократно мы пресекали попытки детишек прыгать. Кроме этого, такие мосты, как через речку Ингулец в районе парка Мершавцева, гидротехническое сооружение на улице Старовокзальной, где дети под приливом води совершали всевозможні необдумані поступки. Рятувальники також попереджають про заборону купатися у затоплених кар'єрах. Ці місця не призначені для купання і несуть потенційну небезпеку для життя. Це магніт, куди діти стремляться. І буквально 2 роки назад у нас був случай, коли дитина, прыгая на затопленому кар'єрі на поселке Заречний, неудачно рассчитал свои силы, ударился об выступы скалы и, к сожалению, погиб. Подобный случай имел место на затопленном карьере каменно-дробильного завода, поселок КДЗ. Соответственно, пользуясь случаем, хочу предупредить родителей и призвать их к тому, чтобы они работали со своими детьми и объясняли о тех угрозах, которые таят в себе все сооружения, которые находятся над водными объектами. Оберегайте своїх дітей від необдуманих поступків, об'ясняйте всю пагубність цих діл, і тоді ваша сім'я не прийде горе і розчарування. Надія Шевченко, Вадим Діденко, «Цей день». Ви дивитесь програму «Цей день» далі у нашому випуску. Період пожежної небезпеки. Розцінюється як диверсія. Фахівці ДСНС нагадують про кримінальну відповідальність за навмисний підпал сухостою. Навчання коштом держави. Особи віком старше 45 років, військовослужбовці, учасники бойових дій. Хто може отримати ваучер служби зайнятості на здобуття освіти? Нескорений. Буду тренуватися і достойно представити хочеться в країну, місто. Криворіжець Олег Должок у складі збірної України братиме участь в Invictus Games у Дюссельдорфі. Нині на Дніпропетровщині діє найвищий рівень пожежної небезпеки. Тільки протягом останніх днів в нашій області вогонь випалив понад 7 гектарів екосистем. Вогнеборці вкотре закликають криворіжців не розводити багаття та не спалювати сміття і сухостій на пустирях і присадибних ділянках.
Нині на Дніпропетровщині період пожежної небезпеки. Щодня зростає і кількість займає на відкритих територіях. Днями лише протягом однієї доби пожежно-рятувальні підрозділи області загасили 19 пожеж. Нерідко основні причини займань – людська недбалість та паління сухостою. Фахівці ДСНС нагадують, палити сухості та сміття не лише небезпечно, а й заборонено. Саме під час воєнного стану навмисні підпали сухостою розцінюються як диверсія, і за це передбачена кримінальна відповідальність від 10 і більше років позбавлення волі з конфіскацією майна. Такі дії взагалі вони відволікають рятувальників від виконання своїх основних обов'язків, тобто це від порятунку людей та порятунку їхнього майна. І тим самим впливають на обороноздатність нашої країни. Сухості краще компостувати або виносити на спеціальні смітники. Також вогнеборці закликають громадян не бути байдужими, коли бачать пожежі в екосистемі. Якщо це початковий етап пожежі, то ви можете її загасити самостійно, засипати, наприклад, землею або піском. Щодо економії води, ми всі зараз розуміємо, що і рятувальники зараз просто витрачають дуже багато зусиль води, яка для нас зараз дуже цінна. Тому підручні засоби гасіння пожежі, будь ласка, використовуйте. Якщо пожежа вже масштабна, не зволікайте, одразу викликайте рятувальників. Аліна Чистосердова, Владислав Талалай. Цей день. За час війни чимало людей втратили роботу або були змушені змінити професію. Щоб підтримати таких громадян на ринку праці, держава дає можливість безкоштовно здобути освіту або підвищити кваліфікацію. Хто може отримати ваучери на навчання? Дивіться у сюжеті. Якщо професія не затребувана, людина не має змоги знайти роботу або її фах втратив актуальність, вона може перекваліфікуватися за рахунок держави. Ваучер на навчання можуть отримати представники 7 пільгових категорій. Особи віком старше 45 років, військовослужбовці, учасники бойових дій, звільнені з військової служби, внутрішньо переміщені особи без обмеження за віком, люди, які мають інвалідність, а також особи, які постраждали внаслідок збройної агресії проти України. Для того, щоб отримати ваучер, потрібно мати хоча б професійну або фахову передвищу освіту та не стояти на обліку як безробітний. Для навчання можна обрати будь-який виш, що видає документ державного зразка. Такі документи можуть видавати і приватні заклади освіти, якщо вони ліцензовані і акредитовані на таке право. Тому потрібно дізнаватися докладно про це саме в закладах освіти. До речі, за консультацією і для того, щоб взяти участь в ваучерних програмах, можна звертатися до будь-якого центру зайнятості. У центрі зайнятості треба написати заяву і подати мінімальний пакет документів. Там можна і точно з'ясувати, чи має громадянин право на ваучер. Наступний крок – консультація в обраному виші. Для того, щоб дізнатися про умови вступу, виконати їх, зарахуватися до закладу освіти і після цього, отримавши ваучер, реалізувати його. На реалізацію ваучера відводиться 90 днів. Отримати його можна приблизно за один тиждень. Якщо навчання за ваучером довелося перервати, то ту частину суми, яку людина не встигла реалізувати на здобуття освіти, необхідно повернути державі. Аліна Чистосердова, Олег Каплій. Цей день. У травні в Україні відбулися національні ігри нескорених. У них брали участь понад 200 спортсменів з різних регіонів. Криворізька збірна гідно представила місто на всеукраїнському рівні. Кращі спортсмени країни з числа ветеранів війни зараз готуються до міжнародних змагань Invictus Games. У складі національної збірної криворіжець Олег Должок. З ним поспілкувалась наша Дар'я Яськова. Олег Должок – один з двох криворіжців, членів національної збірної ігор нескорених. Цьогоріч він разом з командою з 25 спортсменів представлятиме Україну на міжнародних змаганнях Invictus Games. Вони відбудуться з 9 по 16 вересня у Дюссельдорфі. Олег розповідає, на початку повномасштабного вторгнення зазнав поранення, але це не завадило йому через рік доєднатися до криворізьких інвіктусів. До команди я прийшов в 2023 році, це було
за місяць до змагань у Львові. Там команда дуже у нас так збиралася швидко. Місто нас забезпечило і тренуваннями, тренерами кваліфікованими, місцем для тренування. І це все і досі продовжується, хлопці займаються. І я б хотів би сказати, що в Україні це, напевно, один випадок, як влада підтримує ветеранів. Я змагався у волейболі сидячи і плавання. Плавання третє місце зайняв. Олег ділиться. Для нього те, що він потрапив до збірної України, неабияка несподіванка і чимала відповідальність. Це було для мене сюрпризом, що я там попаду, буду тренуватися і достойно представити хочеться в країну, місто. Наразі спортсмен проходить реабілітацію перед своїми першими зборами у національній збірній. Вони стартують 22 червня. Свій час, якби, всі тренуються, поки в умовах якби домашніх. Але з 22-го там буде дуже серйозна програма, там все, кожен день розписаний по хвилина, вже є розклад, і там будуть дуже серйозні тренування. Ну, звісно, я більше буду тренуватися якби на свій результат, щоб був кращий, наприклад, чим у Львові. Якось цілі там високих, я поки, ну, я не знаю, що ставити, як, що вийде. Можливо, ще спробую себе в якихось інших дисциплінах. Олег каже, для нього спортивні досягнення – це важлива життєва складова. Саме головне – реабілітація. Тут спортивний принцип грає вже, ну, звісно, невелику він роль грає, але, ну, хочеться, звісно, щось і перемогти. Навіщо тоді, ну, змагатися? Дар'я Юськова, Валерія Косигіна. Цей день. І на сьогодні це все. Більше новин на нашому сайті та на сторінках Рудани у соцмережах. У цій студії зустрінемося завтра у звичній порі. Залишайтеся з нами і бережіть себе.